У фондосховищах Полтавського краєзнавчого нараховується майже 300 тисяч різноманітних експонатів. І щороку музейна скарбниця поповнюється багатьма новими предметами, знайденими на Полтавщині під час археологічних розкопок. Найунікальніші з артефактів після реставрації і отримали друге життя в цій експозиції «Київська Русь» і кочівники 11-13 століть. Наприклад, окрасою однієї з вітрин є ось ця сокира – амулет воїна. Кінця 10-го, початку 11-го століття – так звана громова або перунова сокира. Це річ, яку носив молодий дружинник, коли посвячувався в дружинники. Так ось цей предмет збіївців – це найбільша сокирка перуна, яка відома на всьому східноєвропейському просторі. В первісному вигляді відтворили реставратори і давньоруську піч, знайдену під час розкопок майстерні гончара у Полтаві по вулиці Садовій. А в іншій печі вже під час розкопок на Першотравневому проспекті науковці натрапили на побиту глиняну посудину кінця 12 століття з символами князівської влади. Коли ми почали склеювати його частинки, то побачили на дні зображення модифікованого тризуба. І нагадалось те, що пишеться в «Руській правді» про те, що були певні мірні посудини, в яких могла людина позичити збіжжя, позичити те, що інше, які, вміст яких або об'єм був затверджений князівським знаком, і тільки в такому горщику треба було віддавати свої долги. Оце саме такий унікальний рідкісний горщик. Розкопки кінця 90-х років минулого століття, які передували встановленню 1100-літнього віку Полтави, представлені унікальною печаткою давньоруського князя Ростислава Всеволодовича та іншими цікавими предметами, знайденими на Соборному Майдані. Наприклад, пряслиця, давньоруське пряслиця шиферне із якимись зображеннями, які фахівці вважають ремінісценцією чет і рес, тобто давнього письма, яке існувало до Кирила і Мефодія на цій землі. В іншій вітрині представлені артефакти періоду панування на наших землях золотоординців. Унікальний наконечник стріли. Стріли саме часу монголо-татарського завоювання. Він знайдений в околицях Жуків, в одному з лісів, тому на невеличкій зовсім глибині під листям, тому чудово зберігся, але прямих аналогій подібному наконечнику зараз нема. І навіть в монгольських землях схожі є, а ось саме такого зовсім нема. В оновленій восьмій залі зараз представлено близько 300 археологічних артефактів, історичних карт, які не мають аналогів, фотознімків та ілюстрацій. А прикрашає експозицію відреставрована та по-новому освітлена діорама стародавнього міста Київської Русі – порт Воїн. Сергій Блаватський, Сергій Лещенко, телеканал «Центральний».